Зокрема, щодо Авдіївки, так от каже начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш, що зараз окупанти чекають такої кращої погоди і будуть намагатися штурмувати з більшим застосуванням техніки. От погода, так, сьогодні, я впевнена, що вона в якомусь сенсі і нам не на руку, і також ворогу, але що ви далі бачите? Зима попереду, складний період, що буде? Ну, давайте говорити відверто. В російських пабліках криком кричать про те, що візьмемо Авдіївку, упаде київський режим. Тобто політичне рішення Путін вже прийняв. Скільки покласти техніки чи людей, йому взагалі різниці немає. Є приказ і все, і вони будуть перти. Оперативне оточення Авдіївки, логістичних ланцюжків вже відбувається. Да? Тобто вони перебивають їх за рахунок досяжності артилерії, бо дорога через населений пункт Ласточкіно фактично прострілюється. Ну, давайте говорити відверто, там горловина зараз, якщо не помиляюсь, 7 кілометрів. Ну, плюс-мінус, там я зараз не можу там вже так точно виміряти, треба глянути на карті Deep State, останні повідомлення, може вже і менше, як 7 кілометрів. Тобто це досить вузька ділянка, посередині йде ота дорога. Звичайно, вона не одна, але при такій погоді вона фактично одна, бо все остальні польові дороги, вони ж будуть, ви розумієте, розмиті, розбиті, погода нам не руку, так? От, тому вони будуть намагатися звузити цю горловину і враховуючи, ще раз наголошую, враховуючи, що робить російська артилерія зараз фактично біля Мар'їнки, що вони зробили, Мар'їнки вже нема, ну просто там нема вже, там навіть димарів від хат нема, нема нічого. Та? То я думаю, що Авдіївку чекає та сама участь, і дай Боже нашому теляті вовка з'їсти і вибудувати другий ешелон оборони, куди будуть мати можливість переміститися наші хлопці, дівчата, ті, що вціліють, як то кажуть, від цих пекельних боїв. Тому Авдіївка досить складна історія. Я розумію, що це в мене, скажімо так, я не хочу за зраду сіяти, Генштаб це бачить і так далі, але яким чином ми можемо відсікти оці, як я кажу, оці клини російські, які ми, ну, намагаються взяти в оточення Авдіївку. Да? Тобто ми пам'ятаємо історію з Бахмутом, ну давайте пригадаємо, ну все ж те саме було, ну нічого ж нового. Да? Тобто вони не можуть взяти в лоб, не могли взяти промку зразу. Вони пішли по справу, ну, зверху знизу, якщо по карті дивитися, і намагаються замкнути це кільце. Звичайно, що до кільцевого оточення ми не маємо довести, так само, як в свій час відійшли з Бахмуту, так само, я думаю, що нас чекає відхід з Авдіївки. Не скажу, що це відбудеться сьогодні, але якщо оці клини ми не переб'ємо, тоді прийдеться залишати. Ну, давайте так, я не кажу, що це відбудеться, але мається на увазі, якщо ці клини ми не переб'ємо, то прийдеться залишати. Найбільша загроза – це якщо вони все-таки зайдуть на Коксохів. Тоді, да, тоді я думаю, що треба буде приймати швидкі рішення. Зараз вони тиснуть на півночі, тиснуть саме де залізнична колія, де Степове, вроді би. От, тобто вони там намагаються розвивати свої успішні дії. Але давайте говорити відверто, за скільки місяців ми чуємо слово Авдіївка, а я, до речі, ще десь декілька місяців назад казав, що ми Авдіївка будемо чути не рідше, ніж чули в свій час Бахмут. Ну, от і все. Росіяни, тим не менше, змогли продвинутися десь там, ну, трошки більше, як на 2 кілометри, там, до 3 кілометрів продвинутися, якщо брати, ну, в цілому. Скільки вони там поклали, значить, це є успішна оборона з боку України. Скільки ми їх так підбили, техніки, це теж успішна оборона з боку України. Але питання політичного рішення Авдіївка для Путіна, ну, десь приблизно так само, як питання політичного рішення Бахмут для Путіна, так? Тільки в той час, як наші політики повелися на цю фігню, да? Фортеця Бахмут, зразу там от ці всі от моменти, да? Ну, це приблизно виглядало, як удержати любою ціною. Да? Ну, ціна була, я вважаю, дуже набагато вища, ніж необхідність утримання цих позицій. Тому що, так, звичайно, Бахмут – це загальна була система лінії оборони, там хороші висоти, багато було приміщень, ну, будинків і так далі, де можна було тримати оборону і так далі. Це я все розумію, я сам був в Бахмуті, я знаю, про що я говорю. Але, ще раз наголошую, сьогодні Авдіївка має приблизно таке саме політичне рішення для ворога. Так? Політичне рішення. Це для них політика. Для нас треба виходити з здорового глузду. Якщо сили засобів артилерійського ураження буде достатньо, то ці клини переб'ють і відповідно Авдіївку втримають. Якщо буде недостатньо, то ці клини м'ясними штурмами будуть забиватися в напрямку, скажімо так, ну, на півоточення Авдіївки, як сьогодні ми бачимо по карті, це подивитися. Ну, це серйозна проблема, давайте говорити відверто, і те, що вони зараз роблять, маючи тотальну перевагу в авіації, в артилерії і в снарядах, а по деяким напрямкам і ФІПІВІ дронів,
Тобто ви розумієте, що в них тотальна перевага, я взагалі от, ну, дивлюся, що зараз, враховуючи, ну, по деяким напрямкам, знову ж таки, знаю моменти забезпечення Збройних сил України на Авдіївській ділянці, ну, це дійсно можна чекати і поганих новин. Але поганих в якому контексті? Поганих, що ми залишили Авдіївку, пішли на підготовлені рубежі? Ну, чи поганих тих, що ми попали в оточення в Авдіївці? Да? Оце так, як тих двох хлопців, що розстріляли. Да? Тобто їх оточили і просто закінчилось БК і все, воювати вже не було чим. Розумієте, так? І вони були змушені здаватися і в той же час їх все рівно знищили. Так от питання поганих новин, тобто снарядів не буде. Питання поганих новин, Конгрес не прийме рішення. Питання поганих новин, вже їм цікавить, що все-таки може то зменшити допомогу Україні. Вже в них там такі розмови ведуться. Поганих новин це яких? Що Зеленський далі буде чекати потепління в Польщі? Поки розтане сніг, чи скільки ще має наших дальнобійників вмерти в оточенні, фактично в блокаді? Україна сьогодні заблокована держава. Польща заблокована, Угорщина заблокована, Словаччина заблокована. Ну, ще Румунії кусочок залишилося. І то, я думаю, що проросійські активісти там дуже швидко зорієнтуються. І море заблоковане. Ну, коридор там працює, але такий трошки небезпечний. Да? Тобто, ну, отак от сьогодні наші західні партнери реагують, але... Що я маю дивитися на західних партнерів? Я ж хочу побачити реакцію нашого МЗС по ситуації в Польщі. Ну хоч би відправили би там їм фуру бонезлавності, да, там, відправили фуру з продуктами хоча б, щоб люди не тратили там ще. Паливозаправники, бо не в тікості відправили би хлопцям. Чи поставили би ялинку новорічну, бо не в сратості, перепрошую за мій французький. Ну а що мені ще говорити? Тобто Зеленський виходить в пабліки і каже, це є проблеми Польщі, але треба трошки почекати, і воно потеплішає. Я як прочитав ту цитату, то я офігів. Ну що тут, ну як то, треба трошки почекати, потеплішає. В тебе економіка лягає сьогодні. В тебе в країні сьогодні від наших українських виробників відмовляються західні партнери, бо Україна сьогодні не може забезпечити логістику поставок цих. Розумієте? Відмовляються від контрактів з Україною. Там же збитки зараз вже не мільйонами вираховуються, а мільярдами. А він каже, що треба ще трошки почекати. Ну почекай ще, коли ми вже зовсім будемо в блокаді і будемо думати, за що купити паливо. Тому що вони ж не пропускають не тільки товари, вони ж не пропускають гуманітарку, вони не пропускають допомогу західну. Вони нещодавно, це їхній вождь, предводитель оцих от польських блокувальників, розказував, от яхту, яку купив Княжицький і Садовий. Чого Княжицький з Садовим? Одну на двох якось непонятійно. А насправді це катер американський, це що допомогли нам, не пам'ятаю, маркування. Ну тобто це для нам треба на Херсонщині, нам треба на Чорному морі чимось допомагати тим суднам проходити. Розумієте? От. Але вони розповсюджують цю фейкову новину про російські наративи, що ми тут катера возимо собі. І потім виходить Трамп Джуніор і каже, війна в Україні? Ви що, яка війна в Україні? О, в Ізраїлі війна, а в Україні та нема війни. І що ви думаєте? Подивиться на колійку до цього, до Буковеля. Ну і все. Я ж там, до речі, ТЦК не бачу. От чесно кажу, там, блін, там можна дві бригади назбирати тільки по трасі до Франківська. От зі Львова до Франківська, там вже можна дві бригади повісток роздати. Лижники. Але в принципі, готуватись до війни нам теж не треба було. А чим займався Володимир Зеленський зимою 21-го року перед вторгненням, зимою 22-го року перед вторгненням? Чим він займався? Катався на лижах.